Вони пройшли пекло і продовжують воювати навіть після повернення додому. Але не з ворогом, а самі з собою. Майже усі демобілізовані атовці страждають і потребують допомоги психологів. Там на сході гинуть люди, вони бачать смерті, та? І це просто неймовірно, як тут можна жити отак спокійно. По-перше, порушення сну, може бути порушення апетиту, та? Такий постійний стрес. Але до фахівців звертатися бійці переважно не хочуть, бо вважають це проявом слабкості. Найчастіше розраду знаходять за пляшкою, а під градусом хуліганять, причому у громадських місцях. На зауваження патрульних реагують агресивно і відсилають їх горіти у танку. Кажу, що я служив, ви не служили, запитують нас, чи ми служили. Ми розуміємо, що вони якісь мають життєвий досвід і щось пройшли, але всі однакові. Патрульні переконують, що намагаються ставитися лояльно до таких порушників, але визнають, учасника війни зрозуміє лише його побратим. Тож хочуть, аби разом з копами на виклики виїжджали колишні атовці. Зараз такі служать майже у кожній роті Хмельницької патрульної поліції. Коли ми знаємо наперед, що неправомірні дії вчиняє бувший учасник АТО, відправляти туди екіпаж, в якому є поліцейський також учасник АТО. Їм легше знайти спільну мову і немає, скажімо, якоїсь лишньої агресії. Нині на Хмельниччині зареєстровано понад 13 тисяч бійців АТО. Майже половина продовжили службу в армії, частина працюють за кордоном, решта – це понад 2 тисячі осіб, сидять вдома і не хочуть нічого. Саме їх називають групою ризику, тож роботи залученим у поліцію атовцям вистачить. Всі ми знаємо про так зване гарне слово – посттравматичний синдром. І ніхто не може давати гарантії, коли він починає проявлятися. В когось він проявляється зразу після війни, в когось він проявляється на протязі 3-5-7 років. Зараз поліція і громадські організації, які опікуються атовцями, вирішують юридичні питання щодо можливості такої співпраці. Поки що йдеться про те, що демобілізовані бійці допомагатимуть патрульним на громадських засадах.